фронтовий драйв. Бойовий друг, якого я підібрав в Харківській області, і весь час він подорожує зі мною. Як і усі, повернувся з Європи, де працював далекобійником. Повернувся захищати рідну землю. Ну, прийшло якось само собою, там не доводилося роздумувати. Тому що тут батьки, діти, рідні, знайомі. Все приходить і уходить само собою. Навіть коли було страшно, не задумався про це. Я думаю, однозначно нашої перемоги і нічим іншим. Мабуть, таких слів зараз і не підбереться. Дуже, дуже всього багато і занадто багато. Побратимам насамперед терпіння, мужності і всім живим повернутися додому. Цивільним українцям мирного неба, спокійних ночей і днів. Для трибуналу. Діти в погребі ховалися, а ми поралися хазяйством, поки, посчитай, до останнього дня, поки вони не вдарили. Ну, так. В основному в погребі сиділи, дітей ховали ми. Чоловік кричав на мене: «Дітей в погреб, бігом дітей в погреб». Що ж вони їхали якраз по цій вулиці, всі сюди ж вони повертали і їхали по цій вулиці повіз нас. А ми таки вуличку через городи ми все ж до єдиного бачили. Вони стріляли по хатах. А оцей магазин, вони вже двері поміняли. Вони, така дирка була, вони з ПТР, яку вдарили, і вони вибили, вирвали все до єдиного. Вони їхали з БТР, от, наприклад, на Тігрі він сидів, і він їхав і так стріляв, тупо стріляв. Хлопця застрелили отут, буквально він воду. Вони набирали воду, а він вийшов, і він їх злякав, давай тікати. А вони його злякалися, і вони його тупо застрелили. Вони стріляли по куриці, по коту, що рухається, вони потім і стріляли. Ангели добра. Ми займаємося, як і кожен, напевно, що українець, волонтерством зараз. Ми збираємо кошти не в Україні, а за кордоном і допомагаємо різним фондам, які готують їжу для всіх. Для переселенців, ТРО, армії, для всіх взагалі. Так як ми працюємо в алкогольній індустрії, я і мої партнери, мої колеги, ми зізвонилися в скайпі і через неділю ми запустили проект «Будьмо.ua». Ми запропонували івенти проводити, тобто якісь там заходи, і їм це дуже сподобалося. Ми також все розмалювали, весь мерч, все є. От ти заходиш на сайт і ти можеш все закачати. Тобто приходять люди в твій заклад, ти носиш на афіші, що ти проводиш, наприклад, день народження якогось бару, або в тебе буде якийсь там інший івент, неважливо. І ти збираєш кошти або на вході, або ти збираєш кошти за продажу коктейлів, або спеціального меню, і потім, наприклад, ти отримуєш, ну, давай, 1500 євро, і ти пересилаєш їх потім в Україну наш проект, і ми потім дивимося на найбільш постраждалі міста, регіони, бари, волонтерські організації. Наприклад, це був Київ, потім це був Харків, зараз переважно це взагалі Харків у нас. І ми ці кошти пересилаємо туди, і там хлопці вже або готують, або розвозять гумнабори. І в нас є сили, я думаю, що вони не закінчаться, ну, там, не 1 вересня, не 1 грудня, не 23, не 25. Тобто ми будемо це робити, поки це треба. Будьмо! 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 Нас ніколи не здолати. Я граю для Збройних сил України. Я вже передала 21 тисячу гривень фонду Сергія Притули. За вчорашній день я заробила 9 тисяч гривень. Ну так, все виходить 30 тисяч. Я і сама розумію, що вони підуть на зброю, на бронежилети різні, тобто на те, що потрібно воєнним. Мені здається, що зараз всі дорослі діти мають допомагати нашій країні, тому що без цього ми не переможемо. Кожен день я граю приблизно 20 партій. І ще ніхто не вигравав. Всього дві людини зіграли зі мною вночі. Все буде Україна.